Зараз розглянемо, які в нас взагалі бувають підписані документи. Це що ховається за абревіатурою, вибачте моє промовляння, ЦДЕС. Ось. Специфікація ЦДЕС, вона описує, як уточнюється формат signed data, не у плані типу даних, а у плані, які відомості треба в нього включати, щоб мати ті чи інші властивості. Визначається декілька класів підписаних документів, які формуються за тими чи іншими правилами. Одразу в сторону скажу, що в височних стандартах, окрім CDS, є ще XADES, який визначається поверх XML, PADES, який визначається поверх PDF, і ще там щось понавигадували. XS, ну... Ви пам'ятаєте, я це все не люблю, я працюю за XML. Тому, як воно виглядає в оригінальних специфікаціях. У нас визначається воно RFC-шкою 5126 і в технічній специфікації Євросоюзу 1733. Височні стандарти я не пам'ятаю, які там є. Ну, я користуюсь цими двома документами. Воно гармонізовано. У нас є спеціальна специфікація формат підписаних даних, от. Але тут гармонізація часткова. Тобто не всі типи даних, які визначаються оригінальними специфікаціями, підтримуються українським. Іноді це виправдано, іноді ні. От. Значить, що ми маємо? Ми маємо два базових класу підписаних документів. Значить, базові класи – це такі типи, які може сформувати лише той, хто підписує. Бо там включаються підписані атрибути з певними відомостями. Чому без? Бо Basic Electronic Set. Це базовий тип. Без якихось зайвих відомостей, але значить, що тут є? Значить, у підписані атрибути включається атрибут content timestamp, часовий штемпель на ті дані, на які власне ставиться підпис. Включається сайна сертифікейт. Оце той есмайлівський атрибут. Там в минулій частині я там писав сертифікейт ID. Це один з можливих чойсів всередині цього сайна сертифікейту. Тут дозволяється усіма іншими альтернативними способами. Але от до, знов-таки, класичного методу ідентифікації signed data додається ще ось цей більш наврочений, так можна сказати? Бо наврочений чується, воно не те. Більш складний метод ідентифікації. Значить, ще раз акцентую, це атрибути, які включаються у підписані атрибути. Так? Відповідно, сформувати без може лише той, хто ставить підпис, бо він ставить підпис під підписаними атрибутами також. Тип даних, що має назву EPS. EPS. Полюсі.
тобто це цифровий підпис, в якому визначена політику підписування. Ми додаємо до... Ну, цього всього, що було, ще окремий підписаний атрибут, в якому визначається політика підписування. Ну, там якусь іншу назву має, але ідея така сама. Тобто ви визначаєте, в межах якої політики ви взагалі маєте право ставити. Де можна користуватись вашим підписом? Які повноваження, чи там, яка відповідальність вкладається у вас як підписника і в цей документ як підписаний об'єкт? Ну і знов таки, це важлива річ, вона включається у підписані сертифікати, підписані атрибути. Відповідно, цей тип він також є базовий. І ну, на практиці користуються або перше, або по-друге, в залежності від того, чи є у вас прив'язка до конкретних політик підписування, чи її нема. От. Сфера використання таких типів, ну це фактично онлайн-перевірка. Ви надсилаєте підписаний документ, його в той самий час перевіряють, коли його отримали. От. Більше вони ні на що не здатні. Далі йдуть розширені типи. Розширені типи формує не лише той, хто підписує, їх може формувати хто завгодно на основі оцих базових, які є. Тобто розширені типи формуються шляхом додавання непідписаних атрибутів, відповідно їх може перекодовувати хто завгодно. Значить, що ми там маємо? Тип Т. Це такий проміжний тип. Ми включаємо до непідписаних атрибутів часовий штемпель на підпис. Тут ми включали на дані, тут ми включаємо на сформований користувачем підпис. Сам по собі тип Т він не несе якоїсь додаткової функціональності з точки зору безпеки, тому, скажімо, наша національна специфікація його не визначає. Бо він нам потрібен для наступних типів. Значить, тип С. Електронний підпис із посиланням на усю необхідну інформацію для перевіряння. Або англійською complete reference бла-бла-бла. От. Complete validation data reference. Не будемо. А цей тип, він включає специфічні атрибути, їх два, в яких містяться посилання на усі необхідні сертифікати для перевірки і усі необхідні відомості про статус цих сертифікатів. Тобто на усі списки відкликаних, або на OCSP-відповіді, або на OZR, якого в нас нема наразі. Тобто ми беремо тип Т. Для цього нам важливо зафіксувати час, в якому цей підпис вже існував. І там додається посилання на усі необхідні сертифікати і посилання на усі необхідні списки відкликаних сертифікатів або OCSP-відповіді. Ну, наразі лише два цих механізми використовується, тому більше нічого немає. Коли я кажу посилання, то тут дійсно посилання. То можна вказати URL. Типу, дивіться, цей сертифікат ось тут. Можна вказати якийсь ідентифікатор, якийсь внутрішній ідентифікатор. Можна вказати геш. От. Тобто там сертифікат, якого буде ось такий геш. Так. От. І десь його там якось шукати.
Відповідно, ці атрибути вони великі всередині, тому що ви фактично будуєте ось ланцюг довіри до якоря. Ось. І всі відомості, на які є в цьому ланцюгу, які ви використали для того, щоб перевірити статус підпису, ви от посилання на них повинні сюди включити. І тоді документ типу С, він вже придатний для того, щоб його перевіряти у майбутньому. Бо якщо потрібно перевірити, то ось всі відомості, де брати всі сертифікати, де брати всі відомості про статуси. Ням? От. Але це лише посилання. Тому наступний тип даних. Це називається XLong. Це тип C з усіма посиланнями, в який додано ще два непідписаних атрибути. Один містить усі необхідні сертифікати, інший містить усі необхідні відомості для перевірки статусів цих сертифікатів. До типу C додається усі необхідні сертифікати. Відомості про статус, не пишу. От, трохи дивно, що разом із типом С, тобто у вас є буде окремий атрибут з посиланнями і окремий атрибут з самими сертифікатами, скажімо. Я не знайшов якогось такого чіткого розумного пояснення, чому так зробили. Думаю, що через те, що це перший завершений тип, він ще не дуже великий за розмірами, і з ним можна працювати. Все перетворити на XLong суттєво простіше, ніж створювати якісь проблеми у зворотній сумісності. От. До XLong-ів є ще модифікації. Є документ X типу 1. Це тип C, в який включено часовий штемпель на оці відомості, які в типі C формуються. Тобто це не на весь документ, це от на ці окремі атрибути. Я вас знову обманув. Це штемпель на увесь документ, а от у типі 2 штемпель ставиться лише на відомості, тобто на ці окремі атрибути. І нарешті третя модифікація. Тобто ми формуємо документ типу XLong і додаємо часовий штемпель на те чи на інше, що в нас є. Значить, документи типу XLong є фактично автономними. Це такий герметичний об'єкт, в якому є все необхідне для того, щоб перевірити підпис. Перевірка буде впиратись в верхній якорь, тобто в саме перший довірений сертифікат. От механізми його перевірки, вони виходять за межі формування цієї структури. От. Тобто це вже буде задача перевірника в майбутньому, як у цьому саме кореневому сертифікату встановлювати довіру. Все інше в цьому документі є. От. Відповідно, у вас може бути як? Користувач сформував якийсь FS, так? Тобто включив політику, включив свій підпис, надіслав.
Документ прийняли, підпис перевірили, поклали там в якийсь архівний, в базу даних, так? Через деякий час документи стали, почали перевіряти підпис, для цього потрібні всі сертифікати наново перебудувати, значить побудували ланцюг, перевірили всі статуси, зібрали всю цю інформацію, сформували необхідні додаткові атрибути, включили їх у документ, поклали документ на місце, але тепер це вже документ X-Long, і наступні перевірники не будуть самі шукати всі сертифікати, всі списки відкликаних, бо вони вже лежать. Нарешті в житті кожного документу стає момент, коли він вже не потрібен. От. Його треба покласти в архів, щоб він там полежав на той випадок, якщо він в майбутньому колись комусь знадобиться. Ось. Так от, у архів кладеться цей документ типу X-Long з уточненнями, на який ще зверху обчислюється часовий штемпель. Тобто цей часовий штемпель, він фактично фіксує, що архів прийняв отакий документ в такий момент часу. І цей документ був саме в такому виді, в якому він зараз зберігається. Значить, в Україні тип А не прийнято. Тобто наш формат підписаних даних не описує такий тип даних. Тому що в нас величезні проблеми з нормативним забезпеченням архівного зберігання електронних документів. У нас поняття електронного архіву, наскільки я пам'ятаю, зараз взагалі відсутнє. От, і тому ну, жодних протоколів чи процедур роботи з електронними архівами їх нема. От. І це, ну, це ще тоді було проблемою, коли ми всі ці специфікації описували. І там ну, щось там, не дуже рушується з місця. От, але колись, мабуть, ти приймуть, ну, тоді, мабуть, доповнять специфікацію. От. Ну от, власне. Що ми бачимо тут? В межах лише криптографії, як науки про шифрування, науки про цифрові підписи, нам от більше за це, от навіть за ось це, нічого не потрібно. Є дані, є підпис під ними, так? Коли ми виходимо в реальне життя, воно все уточнюється, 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 для того, щоб спростити життя кінцевому користувачу. Щоб він сам не шукав усі ці сертифікати, а це дуже складно. Мені якось попрохали, ну там була підписана PDF-ка за постілем колумбійським. Ось. І треба було, ну вона не перевірялась. Акробат вивалював, що підпис невірний і все. От. А постіл це документ, який видає. Ах, я вже не пам'ятаю, що там був за документ. Ось. Щось він там підтверджував, так? І це було, ну, то есть, в якості підтвердження, це було не папірець з мокрою печаткою, а підписана PDF-ка. Але цей підпис, там ланцюг довіри йшов до якогось, знову-таки, колумбійського центру сертифікації кореневого, про який в нас ніхто не чув. От. І я шукав ото по інтернету сертифікати цього центру, бо чомусь представництва цього центру в інтернеті не було, за назвою я його не знайшов. От. Але я знайшов ці сертифікати на форумі Mozilla, бо там хтось намагався включити їх у перелік кореневих центрів, які підтримує Mozilla у Firefox і у Thunderbird. От. І там ці сертифікати просто були викладені. Ну я його викачав, я його додав Акробату у захищене середовище, туди ж підпис перевірився. От. Так от, щоб не робити це кожен раз, от ви один раз знайшли той сертифікат, включили його в документ і все, сертифікат є. Тобто ви можете побудувати весь ланцюг довіри до кореневого центру. Що робити з кореневим центром, то вже певні політики системи електронного документовування. Тобто, ну, кореневі центри вимагають власних правил, які виходять за межі штатних процедур. От. От. Ну і що треба ще до цього всього додати? Саме формування підписаних документів, воно стикається з певними труднощами,
викликане тим, що у вас відомості по мережі розповсюджуються з деяким лагом. Тобто у вас, скажімо, сертифікат відкликали, але не всі ще про це знають. Так? От. І от саме для формування підписаних документів була сформована спеціальна процедура, яка зветься постановка підпису із відтермінуванням, бо мені не подобається слово, відсрочка. Ось, англійське це retention period. Сподіваюсь, щось буде видно. В чому суть? Центри сертифікації закладають у регламенти роботи певний інтервал, протягом якого не змінюється статус. Так, це може бути доба, це може бути хвилина. Так? Цей інтервал, він зветься, власне, retention period. От. І що ми робимо? От ви взяли і поставили підпис. Одержали документ із власноруч поставленим підписом. Зафіксували наявність цього підпису часовим штемпелем. Починаючи з цього моменту, ви вже можете щось робити, щоб доводити істинність вашого підпису у системі електронного документообігу. Що перше, що ви робите? Ви перевіряєте статус ключів. Ну, ваших ключів, в даному випадку, так? От. Перевірили, все добре. Окей. От у вас інтервал, протягом якого ви ще не можете стверджувати, що у вас статус такий, який ви його тут одержали. Тому що може стати, що він змінився, але ви ще не одержали таких відомостей. Так? От. Відповідно, тут ми збираємо усю необхідну інформацію, щоб сформувати документ типу С або типу X. Збираєте сертифікати, збираєте там, відомості про статус і все таке. От. А потім, коли завершився ретеншн, ще раз перевіряєте статус вашого сертифікату. От. І якщо ця перевірка також показала, що у вас статус дійсний, то це означає, що у вас ось тут протягом цих можливих дискретних точок, на яких центр сертифікації змінює статуси, нічого не відбулося. Він як був добрий, так і залишився. Бо якби щось відбулося, а ви ще тут не знали, що щось відбулося, то протягом цього часу ви вже це можете знати. Тобто у вас вже буде оновлена інформація. От. І відповідно, ось тут іде остаточне формування документу типу С або типу X, яке включає в себе усі відомості, які ви тут зібрали, плюс результати цих обох перевірок. Щоб можна було встановити, що там все було добре. Ось. Ну і погодьтесь, що це не очевидно.
що треба робити саме так. Якщо в нас нема цього ретеншену, то ну, ви взагалі кажучи, перебуваєте завжди у стані невизначеності. Ви перевірили статус, це все добре, але наступної мікросекунди він може змінитись, поки ви там формуєте цей документ. Ось. Ви перевіряєте статус ще раз, там знову все добре, але це не означає, що воно не було відкликано, поки ви його підписуєте, а потім повернуто знову, ну, розблоковано. Ось. Тут воно стає, ну, таким більш складним, але більш формалізованим чином. Тобто у вас з'являється можливість формувати такі підписи, щоб можна було гарантувати, що їх ставили перевіреними ключами. Ось. Звісно, гарантування воно закладається на довжину цього інтервалу. Але з цим вже нічого не можна зробити. Користувач може поставити підпис, а пред'явити його через рік. З цим ми нічого не можемо зробити. Ось. Ну, тоді, мабуть, на сьогодні все.